підтримую рішення Кабміну і вважаю, що це адекватний крок з боку виконавчої гілки влади стосовно дій Російської Федерації, яка 28 квітня 2019 року розпочала, порушуючи міжнародне право, загрожуючи нашому суверенітету та територіальній цілісності, роздачу своїх паспортів громадянам на тимчасово окупованій території. Могут ли граждане Украины, которые получат это российское гражданство на территориях оккупированных регионов Донбасса, лишиться украинских пенсий и субсидий? Цей механізм зараз на опрацюванні. Під час обговорення попереднього рішення, яке стосувалось невизнання паспортів, які видає сьогодні Російська Федерація на тимчасово окупованих територіях, пролунала ініціатива щодо можливості внесення до відповідної бази даних людей, які отримали російське громадянство і намагалися залишити за собою українське громадянство. Я повністю погоджуюся з вашим спікером в студії, здається мені Соболєв по голосу, стосовно того, що ці паспорти є фейковими, як сказав сьогодні прем'єр, і вони не створюють нічого додаткового, а лише прибирають ті можливості, які дає і несе собі українське громадянство для цих людей. Вони мають це розуміти, перш ніж робити крок щодо отримання відповідних фейковых документов. А скажите, а тогда на основании чего будут лишаться украинцы этого пенсии и субсидий? И как это будет коррелироваться? Ведь если Украина не признает эти паспорта, которые выдает Российская Федерация, тогда на основании чего она будет лишать украинцев пенсий и субсидий? Дивіться, людина, яка хоче залишити або зберегти українське громадянство для того, щоб отримувати соціальні пільги чи пенсії, а також підписує згоду і отримує російський фейковий документ для того, щоб мати ще додаткові, напевно, якісь можливості, про які вона собі здогадується, насправді вчиняє злочин, тому що в нашій Конституції записано про те, що немає можливості український громадянин мати подвійного громадянинства. Так, там немає заборони, але там чітко прописано про те, що подвійне громадянство не є законним в нашій державі.